Взимку в Мукачеві було встановлено новий тариф на воду. З 1 лютого громада є серед лідерів за ціною не тільки в нашому регіоні, а й у всій країні. З таким повідомленням до країн звернувся народний депутат України від фракції «Рідне Закарпаття» Василь Петьовка. Сьогодні в Мукачеві, порівняно з іншими куточками Закарпаття, тарифи вищі 1,5-2 рази. Однак, попри те, що в бюджеті є реальна можливість компенсувати збитки за тарифом, для скасування рішення виконкому не вистачило всього одного голосу. Багато обранців отрималися, хтось не голосував. Саме ці утриманці вже третій місяць поспіль ігнорують вимоги громади про покриття різниці в тарифу на воду за рахунок бюджету. Хочеться зауважити молодому та перспективному меру, що мукачівці не винні в дірявих трубах водоканалу. Спочатку децентралізації потрібно було ремонтувати комунікації, а не перекладати всі витрати на плечі містян у час війни. З передвиборчих обіцянок про безперебійне та якісне водопостачання маємо тільки найвищий в Україні тариф на воду. І знову в Україні всі, крім міської влади, підсумував Василь Петьовка.